ЗСУ на гарячих напрямках щодня втрачають декілька позицій. Про таке розповідає джерело видання «Нове время» в Генштабі. Представник, зокрема, нашого генерального штабу на умовах анонімності розповів нашим колегам, що кратна перевага росіян у артилерійському вогні змушує українські сили хоч і помало, але постійно відходити. Армія РФ активно тисне на фронті, через що щодня на основних напрямках свого наступу росіяни захоплюють від 3 до 10 позицій українських сил оборони. За словами анонімного джерела в українському генеральному штабі, це відбувається через значну перевагу ворога у використанні, зокрема, артилерії. Також представник Генштабу додав, що українські підрозділи намагаються виправляти складну ситуацію за допомогою дронів, хоч і стикаються при цьому із активним використанням ворогом систем радіолокаційної боротьби. Тому дійсно ситуація на фронтах дуже складна впродовж останнього часу. Ну і зрештою, ми бачимо заяви і бачимо те просування ворога, яке, на превеликий жаль, відбувається на фронті, зокрема, на Покровському напрямку. Після захоплення Авдіївки вороги наші тут, на превеликий жаль, рухаються далі. І от напередодні, зокрема, аналітики Deep State писали про фактично крах української оборони в районі очеретиного Покровського, власне, на Покровському напрямку. Але в наших силах оборони сьогодні заявили про те, що контролюють більшу частину цього населеного пункту, а також Соловйового сусіднього. Сувхортиця, перепрошую, робить таку заяву. Йдеться про те, що захисники України контролюють більшу частину населених пунктів Очеретини і Соловйове Донецької області, каже речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Він повідомив, що окупанти перекинули під Очеретине 55-ту окрему мотострілецьку бригаду. За його словами, 2/3 селища контролюються зараз силами оборони України, а та частина, куди зрештою прорвались росіяни, перебуває під вогневим контролем. Волошин заявив, що противника блоковано, тривають важкі бої, щоб вибити ворога з позицій. Ну і, за словами речника, аналогічна ситуація в Соловйовому. Волошин додав, що сили оборони контролюють ситуацію навколо і на території Часового Яру. Окупанти не мали тактичних успіхів на цьому напрямку. Ворог проводить штурми всіма силами, але не домігся тактичного успіху ні в Богданівці, ні в Іванівському, заявив речник. І також представник Сувхортиця пояснив, що росіяни намагаються прорвати оборону на захід від Бахмута, аби вийти на канал Сіверський Донець-Донбас, захопити Часів'яр і просуватися далі у бік Краматорська, ну і в цілому Краматорської агломерації. Тут в даному випадку можна говорити про Слов'янськ, сам Краматорськ, Дружківку і Константинівку. Раніше, нагадаю, аналітики Deep State повідомили, що росіяни окупували Семенівку і Соловйове, а також просунулись в Новокалиновому, Іванівському та Кислівці, перепрошую. Ну і, як ми бачимо, в наших збройних силах, в силах оборони України, зокрема, дещо спростовують цю інформацію, заявляючи, що ситуація все ж таки перебуває під контролем. Напередодні, нагадаю, британська розвідка повідомляла, що протягом останнього тижня просування російських окупантів на захід від Авдіївки прискорилося. Ворог захопив кілька невеликих населених пунктів. А аналітики Американського інституту вивчення війни писали, що росіяни продовжують наступальні операції по всій лінії фронту на захід від Авдіївки, однак на захід і південний захід від міста досягли лише незначного просування. Як би там не було, дійсно дуже складна ситуація на фронті. Радує нас те, що вже ухвалений пакет американської допомоги. Найближчими днями, будемо сподіватися, нашим бійцям стане внаслідок цього трохи легше тримати оборону і давати відсіч ворогу. Але впродовж всього цього часу дійсно окупанти намагалися наростити темпи свого наступу.
І, зокрема, от як ми говорили вище, про що писало американське видання «Політико», що в оточенні російського диктатора стверджували про те, що плани Путіна мобілізувати більше людей, а також отримати додаткові боєприпаси з Пекіна на фоні якраз зменшення підтримки Києва з боку Західу, могло б суттєво допомогти Росії досягнути своїх цілей, ну і, власне, окупувати більше і більше української території.